Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класний, милий світшоток від бренду Next. Він іде з ось таким об'ємним елементом, кишенька, дуже мило виглядає. Матеріал м'ягесенький, в складі 85% бавовни. Усі краї виробу з еластичними манжетиками, трішки опущена лінія плеча, комфортний круглий виріз горловини. Ось так ззаду виглядає платтячко і всередині утеплене флісом. Воно приємне, м'яке до тіла і дуже теплесеньке. Тому класний світшоток усім рекомендую, придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.